Викладач політології Олег Перетяка полишив Станицю Луганську у 2014-му. Його університет перенесли до Старобільська. Тоді студентів набрали мало, чоловік працював на чверть ставки. Тепер знімає відео для столичного інтернет-порталу та підробляє репетиторством. Я і моя сім'я поміняли 4 рази поміняли місце свого проживання, пределах цього. Ми знімаємо жилье. Проблеми практично за 5 років остались ті ж, які були і в 2014 році, коли основна маса переселенців з Луганської та Донецької області переїхала на територію України. Переселенці, які живуть у містах, заробляють у середньому 3 тисячі гривень на місяць, у селах – 1700. Це дані Міжнародної організації із міграції. Роботу має 48% переміщених осіб. Працюють переважно чоловіки. 2/3 переселенців винаймають житло. На ринку праці більш вразливими є жінки. Цей аспект інтеграції, оцю вразливість серед жінок, її потрібно на ній акцентувати увагу та намагатися розробляти програми та проекти, які стосуються, які б могли допомогти жінкам краще інтегруватися на ринок праці. Доки у міністерстві рахують статистику, переселенець Юрій Зиков заснував об'єднання «Спільна справа». У ньому 2,5 тисячі переселенців. Люди гуртом шукають роботу. Чоловік демонструє світлини із сумками. Товар шиє на продаж його дружина та 5 її подруг. Усі мають роботу. Начали смотреть уже на місці, де куди устроїтися на роботу. Так як рівень зарплати був невисокий, у мене є опит роботи в постройці, ми пішли, купили інструмент, а робили ремонт. Ми зараз організовуємо соціальне підприємство, да, по пошиву екологічних сумок. І воно пользується достатньо великим спросом. Приймати переселенців роботодавцям вигідно, кажуть у організації «Спільна справа». Більшість із них не планує емігрувати та тримається роботи. За даними міжнародного моніторингу, 56% переселенців мають намір інтегруватися у суспільне життя нових громад. Та ще більше люди мріють повернутися до рідних домівок – рано чи пізно.